пішки тікала від війни. 70 кілометрів трасою з трьома маленькими дітьми пройшла Ольга Денщик із Горлівки. Іншої змоги врятуватися від обстрілів вона просто не мала. Дорога забрала майже дві доби. Історію продовжить Юлія Міншакірова. Коли я заїхала сюди, у мене були от стіни. Більше нічого. Ольга та троє її дітей – переселенці з Горлівки. З миру по нитці – це саме про них. Старенький диван подарували, ванні кімнати відремонтували волонтери. А це двоярусне ліжко для доньок довелося купувати на останнє. Вон Міса, вон так от спить. З чоловіком жінка розлучилася ще до війни. Відтоді самотужки піклуються про малюків. Родина покинула Горлівку влітку 2014-го. Обстріли ще можна було пережити, але коли почали висаджувати у повітря мости... Я ніколи не забуду, як перепугався мій старший син Діма. Це було... Такой ужас у ребенка на лице был. Вот тогда для себя я поняла, что любым способом надо оттуда выбираться. Сім'я намагалася виїхати у Слов'янськ до батька Ольги. Проте через потужні обстріли автобуси та маршрутки з Горлівки не ходили. Найняти водія з машиною не було на що. Жінка вирішила, підуть пішки 70 кілометрів по цій трасі. А я дівчинок на коляску везла. Потім ми дійшли до Майорська. Когда мы пришли в Майорск, там люди помогли. Парень копилку разбил, он мелочью нам вынес деньги. З речей узяли лише документи та теплий одяг. Наймолодшій Ганусі тоді ледь виповнилося 2 рочки. Люди, яких зустрічали дорогою, ділилися їжею та водою. Я думала, що будуть капризи, я думала, що будуть істерики. Мама, я не хочу йти. Ну, вони до самого вечора замечательно, все було добре. На новому місці Ольгу підтримали волонтери та доброчинні організації. Проте ось уже 3 місяці через нові правила оформлення багатодітна мама не отримує соцвиплат. Грошей ледь вистачає на їжу. Рятує гуманітарна допомога Ріната Ахметова. У нас з улюбленої кашки з ахметовського набору – це кукурудзяна кашка. 4 набори нам дуже добре допомагають. Дорога додому для Ольги закрита, але вона не дозволяє собі бути слабкою заради дітей, які лише недавно здобули мир. Якщо і пускає тугу у серце, то ненадовго. Я ніскільки переживаю за мебель, за сам дом. Остались такі от мелочі, як, наприклад, фотографії дитячі. Такое вже не вернеш, наприклад. Я не зможу своєму дитину показати, яким він маленьким був, як він рос. Я цього точно вже не зможу. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля. События. Канал Україна.